Доброго вечора, мене звати Дарія Гірна, ви дивитесь «Тему дня». Говоримо про скандал із зарплатами урядовців. У ЗМІ з'явилися розміри виплат міністрам у грудні 2019-го, які вони подали у своїх деклараціях. І там деякі посадовці показали побільш як 200 тисяч доходів. Наприклад, у міністра закордонних справ 234 тисячі гривень, а міністра юстиції 226. Перед цим соцмережі вибухнули повідомленням про зарплати у Міністерстві культури. Йшлося, що міністр Бородянський заробив у грудні майже 113 тисяч гривень, а от його заступники – по 400 тисяч гривень. З всіх міністрів сьогодні виправдовувався найбільше міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет, у якого, до речі, в оприлюдненому списку найменша зарплата – усього 17 тисяч гривень. Так, за словами Дубілета, цифри не відповідають дійсності. Оприлюднені дані стосуються виплат не за грудень, а за кілька місяців. Крім того, без урахування податків. Зараз середній доход міністрів, як я вже казав, становить від 40 до 80 тисяч гривень на місяць, в залежності від міністра. Є там окремі випадки. Ми маємо позбавитись цього зоопарку, надбавок, премій, допомог і так далі, для того, щоб був простий оклад і простий механізм, за якою визначається премія. Все. Це наша радянська спадщина, про те, що там є зоопарк цих окладів, для того, щоб всіх заплутати. І я думаю, що ми цього зможемо позбавитись протягом найближчих тижнів або місяців принаймні. Для того, щоб ми стали більш прозорими та більш чесними із суспільствами, на сайті Кабінету міністрів буде публікуватися щомісяця той доход, який отримують міністри, який отримують заступники, для того, щоб не було завжди цієї гри, що ЗМІ запитали, ми відповіли і потім вирує дискусія. Відреагував на зарплатний скандал і прем'єр-міністр України. Олексій Гончарук написав пост у своєму Фейсбуці. Багато років в Україні чиновники офіційно отримували по декілька тисяч гривень, а за тіньовими схемами крали десятки та сотні мільйонів доларів або отримували зарплати в конвертах. Наша принципова позиція – в уряді не буде корупціонерів і схем. Припинивши схематоз та зробивши міністрам білі високі зарплати, ми долаємо корупційну практику у владі. Обговорюємо цю тему сьогодні з Оленою Сотник, правником, політиком, депутатом попереднього скликання від "Самопомочі". Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, чи справедливо депутатам підняли зарплати? Депутатам чи міністрам? Міністрам, перепрошую. Про депутатів ще буде сьогодні окремо. Про виконавчу владу. Ну, по-перше, дійсно, я знаю, як це працює трошки. Оці суми, які ми з вами побачили, це складові декілька. Тобто там є премії, як правило, вони 200–300% можуть бути. Це є оклад. Оклад може бути незмінним. Наприклад, якщо б журналісти написали запит, яка була сума окладу, то ми, напевно, з вами побачили оці 37–38 тисяч гривень і всі б спали б спокійно. Але так як міністрам довелося зареєструвати значну суму доходу, бо у нас згідно електронного декларування, якщо в тебе перевищує певну суму, ти маєш декларувати. Ось враховуючи цю історію, воно все якби вилізло на поверхню. Тому, насправді, це дійсно велика давня маніпуляція, яка пов'язана в першу чергу з тим, що в мене завжди викликали певний подив міністри, які, наприклад, їздили на дуже дорогих автомобілях або в дуже дорогі подорожі, а у них офіційний оклад був $1000. Оце в мене викликало подив. Тому для мене не стала ця історія шоком. В принципі, я розумію, що, напевно, правильно, системно піднімати в усьому секторі, не тільки це стосується міністрів, ми маємо говорити про всіх чиновників. Якщо ми хочемо якісну державну службу, то, звичайно, треба піднімати оклади, але це питання має бути системним. Це не може відбуватися під новорічну ялинку, в 10 разів підняти за рахунок фінансової допомоги премій собі заробітні плати, ну і якби добре зустріти Новий рік. А що робити з системним підходом? Тому для мене ключове питання перше, і ми, до речі, це пропонували ще в минулому скликанні, треба встановити єдину сітку, тобто має бути в державі особа, від якої ми відраховуємо. Тобто хто найбільше в державі отримує доход, встановити для цієї посади певну певний максимум, і потім від цього максимуму відходити, тобто, щоб це було прозоро, заздалегідь відомо, а не кожний раз, кожним урядом змінювалося або от в такий спосіб маніпулювалося. Це перше. Друге, от я б хотіла звернути увагу, якщо дуже швидко. Мені не дуже сподобалася ця заява прем'єр-міністра. Так виглядає, що він фактично стверджує, що всі попередні, от всі, незалежно від того, які вони були, міністри і зами, міністрів за попередні 29 років, всі корупціонери. Ну тоді давайте будемо послідовними, міністр МВД і інші правоохоронні органи відповідним чином мають відреагувати, я так розумію, да? Тобто мають початися кримінальні справи. Хоча це, звичайно, тут я шуткую, немає тут ніякої історії про корупціонерів, тут просто питання в тому, що Гончарук, він просто шукав виправдань, замість того, щоб вийти і сказати: друзі, нам треба системна політика, ми маємо сплачувати зарплати такі, щоб до нас йшли професіонали, а не люди за останнім принципом: якщо немає де влаштуватися, піду на державну службу. До речі, про те, що ви сказали, що ця велика зарплата має багато складових, також пояснював Денис Малюська, міністр юстиції. Зокрема, він пояснював, чому в нього така висока зарплата. Давайте послухаємо, чому. Публічність посади часто створює неприємності. Учора роздратованій дружині на запитання «і де гроші» довелося пояснювати, що інфографіка маніпулятивна. 226 тисяч не отримував, і цифру треба зменшувати на розмір податків та враховувати, що це надбавка сплачена у різні дні одразу за кілька місяців роботи. Ну і тут, власне, питання, за якими критеріями в Україні розраховують зарплати для міністрів, зокрема, і в цьому конкретному випадку? У нас є на сьогоднішній день діюча тарифна сітка. Відповідно, здається, там максимальний оклад 37 тисяч, якщо я не помиляюсь, гривень. Для міністрів? Для міністрів, так. Але дозволяється надбавка у вигляді премії, здається, до 200%. Тобто це ще 2 рази. Тобто 100 тисяч гривень як мінімум можна отримати за місяць, тільки в легальний спосіб. Тобто це дозволено на сьогоднішній день діючими нормативними актами. Плюс ще є така достатньо теж маніпулятивна схема, називається вона «отримання фінансової або матеріальної допомоги». Це на сьогоднішній день досі діюча норма, тобто службовці, державні службовці можуть звернутися для отримання цієї матеріальної допомоги від міністерства, якщо є якийсь там запас бюджетних коштів і так далі, що виглядає достатньо маніпулятивно, тому що очевидно, що якщо всі звернуться, наприклад, чиновники певного міністерства, навряд чи на їх запит відреагують. Скоріше за все, це історія якраз наближеності або лояльності до міністра, чого не має точно існувати. Тому, повертаючись до просто цивілізованого підходу, як це працює у всьому світі є певна або сума, від якої відраховується, наприклад, той же неоподаткований мінімум або мінімальна заробітна плата. І встановлюється тарифна сітка, кількість цих мінімальних заробітних плат для кожної посади. Так, як то кажуть, крок вправо, крок вліво – це розстріл і дуже серйозна стаття. Але, знову ж таки, наприклад, якщо ми подивимося чиновників Європейського Союзу, це цікавий завжди приклад, ми ж рухаємося в Європу, то у чиновників Європейського Союзу навіть більш конкурентна і краща зарплата, ніж в приватному секторі. Але вона ніяким чином не може бути зманіпульована, там немає 3-5 складових. Є, відповідно, твій дохід, він оподатковується, і ти офіційно його отримаєш. А чому така ситуація? Тому що державний сектор вважається більш відповідальним, так? Насправді так. Стратегічний підхід взагалі, що інституційна спроможність, вона є ключова для успіху будь-якої держави. Якщо працюють нормально державні інституції, якщо там працюють найкращі люди, тобто професіонали найвищого гатунку, тобто, наприклад, навіть в Сполучених Штатах Америки відправляють вже з Державного департаменту, з Білого дому і так далі, тобто з Конгресу людей направляють вчитися в найкращі університети, в топ-університети. Тому що для них це вважаються ключові посади, вони відповідають за добробут держави, за її безпеку і за її розвиток. І, наприклад, ті ж високопосадовці Брюсселя, це люди, які незалежно від політичних будь-яких перестановок, вони залишаються роками, по 20-30 іноді років. Це кар'єрна служба, вони можуть змінювати посади, як правило, зростають або рухаються горизонтально, але це дуже престижна робота, люди просто за цю роботу готові розвиватися, постійно навчатися, і це постійна побудова цієї професійної кар'єри, дуже успішною, з дуже хорошим доходом. Втім, серед українців був значний резонанс через ці зарплати, і чому деякі люди не розуміють, що за хороший менеджмент, за гарні реформи вони мають платити податки? Тому що люди не відчувають, де зв'язок, де причинно-наслідковий зв'язок. Окей, вони отримують хороші зарплати, де результат. Тобто людина хоче відчувати, що якщо добре оплачуються роботи, наприклад, міністра або міністерства, в цій сфері мають бути якісь покращення. Я ці покращення маю відчути на собі, і люди в нас дуже нетерплячі, вони хочуть їх відчути вже сьогодні. Тому тут таке, знаєте, замкнене коло. З одного боку, чекати, поки професіонал, наприклад, піде з приватного сектору, з хорошої роботи, де він отримує, наприклад, 3 або 4 тисячі доларів. В Києві це абсолютно реалістичні заробітні плати в приватному секторі. Наприклад, хороший юрист, так? Піде з цього сектору, прийде, наприклад, Міністерство юстиції на посаду начальника департаменту на 15 або 25 тисяч гривень. Це ж нереалістичне очікування. Такого ніколи не станеться. Тому, звичайно, цей перехідний період нам доведеться змиритися з тим, що треба довіритися і повірити, знову ж таки, тому ж прем'єр-міністру, який пропонує якийсь більш системний і правильний підхід. Але коли я повірю прем'єр-міністру? Я повірю прем'єр-міністру, коли він не просто скаже, що нам треба виходити з корупційних схем, а коли він скаже, що ті KPI, які він назвав, це таке модне слово KPI, фактично це ефективність твоєї роботи, тобто твій результат. Мене взагалі ніяк не має турбувати, чиновник знаходиться на роботі з 10 до 6, чи чиновник показує результат. Мене не має турбувати з 10 до 6, я хочу бачити результат. Оце є фактично встановлення певних KPI, тобто очікування і результат. Так от, прем'єр-міністр сказав про ці KPI, але він нам не розказав, які KPI він встановлює, наприклад, на наступні півроку для кожного міністра. От якби він озвучив для людей, для всієї держави, для громадян, які KPI для міністрів на наступні півроку, щоб я могла перевірити, ви могли перевірити, я думаю, що ми з вами тоді погодилися, окей, хай вони отримують пристойну заробітну плату, але через півроку ми перевіримо результативність їх роботи. А чи не повинні міністри, представляючи свої якісь програми, власне, демонструвати, в які строки вони повинні зробити ті чи інші речі? Це має бути закладено в програмі уряду. У нас дуже часто, на превеликий жаль, це ще з Радянського Союзу. До речі, мене це завжди, коли навіть були в парламенті, мене це дуже сильно засмучувало, на що схожі наші програми уряду. Наші програми уряду схожі на компіляцію всього, що було в минулому, і ще 35 різних пропозицій, які заливаються на 180 сторінок тексту, роздруковуються, роздаються народним депутатам під час голосування за членів уряду. Як правило, ніхто цього не читає або читають по секторам чи дуже поверхнево. І я боюся, що навіть міністри цього не читають. З однієї простої причини, що у нас ніколи не було системного підходу до цієї програми уряду. А по великому рахунку в цій програмі уряду має бути закладено, що кожен міністр буде робити в березні, в квітні, в травні, які ми очікуємо результати, наприклад, ефект в економіці, ефект, наприклад, в системі екологічної безпеки, правоохоронній системі. Тобто, як ми з вами, як громадяни, можемо оцінити, чи вдалося їм це, чи не вдалося. Як, наприклад, парламент, який призначив уряд, зможе через рік, коли вони прийдуть зі звітом, порівняти і сказати, ага, ось була програма уряду, ось ваші результати, ось це добре, а оце погано. Тому, наприклад, цього міністра ми звільняємо. Цього ніколи не було, на превеликий жаль, і я також дивилася програму цього уряду, у нього теж немає точно такий же підхід компіляції, порівнювати поки що, на жаль, немає чого. Але є ще одна проблема, яку не вирішать навіть хороші заробітні плати. Я думаю, це от те, чому суспільство так збурилося, от ви кажете, чому люди критично сприйняли. Тому що люди все одно розуміють, що ці політичні призначення, вони, як правило, в інтересах певних якихось людей. Або абсолютно конкретних людей з сектору, тобто я кажу про олігархів, або якихось великих промислових груп, але вони точно не з точки зору інтересів громадян. Тому люди розуміють, що десь там, скоріше за все, хтось, враховуючи власні інтереси, можливо, не платить в конверті міністру зарплату, але цей міністр прийшов на посаду, тому що йому ця людина, гарантуючи посаду, поставила якісь певні задачі. Ось оце відчуття несправедливості і того, що міністри або депутати, або люди, які працюють на високих посадах, прийшли туди не щоб нас захищати, а щоб захищати чиїсь приватні інтереси, воно викликає збурення. Люди вважають, що платити можна тоді, коли вони працюють на мене. Власне, але ви кажете, що в цей перехідний період доведеться довіритися і вже тоді... Тобто це такий алгоритм гроші вперед, там міністри кажуть, ви нам гроші вперед, а ми вам, можливо, покажемо результати за якийсь час. І то не кажуть, коли і які це результати. Ні, ми з вами можемо цілком вимагати, особливо, наприклад, я б це робила точно на місці журналістів, тому що ви четверта влада однозначно, не треба себе недооцінювати, ви можете ставити питання, от опублікував зараз прем'єр-міністр, що будуть встановлені KPI міністрів. Будь ласка, де послідовність? Озвучте конкретні KPI кожному прізвищу, кожному міністру зі строками. Тому це, я маю на увазі, що ми маємо наперед повірити з точки зору, чи вдасться їм, чи не вдасться. З точки зору результату. Можливо, не всі міністри будуть ефективними, можливо, весь уряд не буде ефективним. То я про це говорю, а про те, що ми маємо вимагати конкретні вимірні показники, щоб ми могли порівняти і потім дати оцінку. Звичайно, це наше право і, в принципі, прем'єр, хоча й на Фейсбуці, але пообіцяв. Ну, ми хотіли Кабміну сьогодні в ефірі поставити питання, проте вони не знайшли жодної людини, яка б могла якось озвучити в нашому ефірі. Тим не менше, от, ну, як взагалі оцінювати ефективність праці того чи іншого міністра, наприклад, так? Якщо він пробув, чи його заступника, якщо він пробув на посаді там 2-3 місяці, так? І вже отримує якісь премії. Тобто, чи є запобіжники від зловживань фінансових в топ-посадовців, щоб цього не робити? Хто їх контролює взагалі потенційно? Потенційний запобіжник – це все одно постанова Кабінету міністрів, в якій встановлюється тарифна сітка, в якій встановлюється відсоток максимальної премії, те, що я вам сказала. Тобто, що вони не можуть бути, наприклад, 10 окладів або 20 окладів. Бо якщо ми з вами подивимося, наприклад, як колись голова «Нафтогазу» собі виписав премію, то це ж були не сотні тисяч гривень, це були мільйони гривень. І там взагалі немає ніякого запобіжника, і ми як суспільство з вами взагалі нічого зробити не можемо. То в даному випадку, принаймні, чиновники, вони обмежені цією постановою, тобто більше, ніж встановлено в ній, вони цього собі не могли дозволити. Відповідно, таким чином ми і бачимо не мільйони, а ми бачимо сотні тисяч. Я розумію, що якби не було цього запобіжнику, то хто знає, можливо, там були б набагато більші цифри. Це перше. А друге, фактично ваше питання звучить так, чи заслуговують ці міністри на премії, які вони отримали за там... Так, навіть якщо ви кажете, цей запобіжник, наприклад, 2 премії максимум, так? Але премія, вона ж нараховується за якусь роботу додаткову, там, за успіхи. Не факт, що міністр не вирішить собі щомісяця нараховувати премії в незалежності від результату своєї роботи. Я вам більше так скажу, що в великих таких структурах, як міністерства або там державні підприємства, таке, як правило, часто і трапляється. Наприклад, до речі, в поліції. Там маленький оклад, але втримують лояльність поліцейських за рахунок того, що їм сплачують премію. І начальник, наприклад, того ж районного відділу поліції вирішує, кому яка премія. Тобто, якщо ти нелояльний, тебе можуть фактично цим ще й певним чином покарати. Тому премія дуже часто не тільки заохочування, премія ще й може бути способом покарання і контролю. Це теж треба не забувати. Але повертаємося тепер до міністрів і до сплати цих премій. Ну, так, вони можуть це робити, але я з одного боку десь, напевно, розумію їх, хоча є нечесним. Тобто, якщо ти йшов на заробітну плату, знав, що в тебе заробітна плата буде 37 тисяч гривень, ну, від тебе ж це ніхто не приховував, тобто, якщо ти з цим погоджувався і не ставив жодних умов, наприклад, тому ж парламенту, бо парламент тебе бере на роботу. Коли тебе бере на роботу парламент, тобто призначаючи в уряд, ти погоджуєшся з тими умовами, які тобі пропонують, то, напевно, нечесно, ну, там, тихо собі щось нараховувати, нереальні якісь суми. Але, бачите, у нас настільки чиновники бояться цієї публічної порки, як то кажуть, що вони бояться прийти і сказати: народ, ну, там, ми професіонали, ми кинули хороші роботи. Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, не всіх міністрів цих біографію аналізувала, але в попередніх міністерствах були дійсно дуже фахові люди, які пішли з приватного сектору. Ми кинули там свої роботи. Ми готові працювати на державу, але давайте будемо об'єктивними. Наприклад, моя там праця коштує, от, наприклад, там $3 тисячі або $4 тисячі, тобто 100 тисяч гривень, 120 тисяч гривень. І я за це готовий на себе взяти перше, друге, третє, четверте. От тоді, я думаю, що це був би тоді справедлива розмова з міністрами. А якщо, наприклад, зараз, так, якщо я міністр культури, я собі виписала премії додаткові, я мушу якось звітувати чи вносити це в фінансовий аудит міністерства і пояснювати, за що я цю премію собі виписала? Чи це не обов'язково зараз? Ну, у нас розмите дуже сильно поняття взагалі, за що виписується премія. Да? Тобто похвалити можна кожного, точно так же, як можна і сказати, що ця людина погано працювала. Враховуючи, що державна служба досі залишається у нас з точки зору оцінки ефективності розпливчатою, якихось конкретних критеріїв немає, скільки разів ти бумажку переклав, чи скільки разів ти повернув там на доопрацювання якийсь документ. Це ж не ефективність, правильно? А в усіх країнах світу, ну, цивілізованих країнах світу, є певні критерії ефективності кожного державного службовця. І коли вони проходять переатестацію, вони її не просто там галочку проходять. Вони реально перевіряються кожний, ну, тобто вид їх роботи, як вони її виконують, за який час, тобто яка у них продуктивність і яка ефективність. У нас цього немає. Тому, звичайно, що питання премій є дуже відносним, достатньо з законодавчої точки зору маніпулятивним, і, ну, поскаржитись ви на це точно не зможете, але те, що вони мають про це звітувати, принаймні в своїх деклараціях електронних, ви можете зробити, як я можу як громадянин звернутися, ви можете звернутися як журналісти і перевіряти, в принципі, стан доходів кожного місця. Мусимо перерватися на коротку рекламну паузу і за мить повернемось, залишайтеся з нами. Повертаємось до обговорення теми зарплат топ-посадовців. Олена Сотник, правник, політик, депутат попереднього скликання у нас в гостях. Пані Олено, тож, на вашу думку, і взагалі, як правильно, зарплати міністрів мають бути для всіх міністерств однакові чи різні? Бо наразі вони дуже різні. Абсолютно. Я вважаю, що не тільки зарплати міністрів мають бути однакові і зрозумілі, тобто, щоб ми з вами знали і розуміли, скільки кожен міністр отримує, і могли передбачити, скільки він отримає там з індексацією через рік, два, три. Це перше. Але не тільки міністрів. Всі заробітні плати в Україні, особливо в державному секторі, мають бути приведені до певного стандарту. Ну, у нас зараз дуже серйозні розриви. Наприклад, подивіться, скільки отримують судді Конституційного суду. Подивіться, скільки отримують судді Верховного суду. Наприклад, слідчі НАБУ або там директор ДБР порівняти з начальником поліції області. Ну, це не порівняні абсолютно суми. Тобто так не має бути, тому що в такому випадку немає якоїсь просто елементарного підходу. Ну, тобто я не буду старатися на своїй посаді, тому що, ну, хтось десь, можливо, навіть набагато менше маючи навантаження, отримує набагато більше. Це елементарно просто фінансова справедливість. Але якщо ти хочеш мотивувати людей. Наприклад, міністр культури і міністр внутрішніх справ мають мати однакову зарплату? Чи це все-таки потрібно виходити із бюджетів міністерств, із навантаження, із функцій? Ну, тоді ми з вами заходимо в дуже серйозну дискусію. Що важливіше? Культура чи екологія? Екологія чи правоохоронні, наприклад, функції держави? Правоохоронні функції держави чи економіка? Ну, тобто, однозначно для мене тут є очевидним, що на даному етапі має бути основою стандартна, встановлена, прозора заробітна плата з певними доплатами за виробітку, ну, тобто людина може працювати в вихідні дні, ненормований робочий день і так далі, і так далі. І плюс, якщо ми говоримо про премії, премії можуть бути, це заохочення, але це заохочення має бути прив'язано до дуже конкретного результату, який можна оцінити. Ну, наприклад, стояла задача реформи енергоефективності. Наприклад, у міністра, він зараз не ЖКХ, як він, комунального містобудування і комунального господарства. Стоїть задача, наприклад, 10% будинків в містах мають бути протягом 2 років пройти через програму енергозбереження. Виконали? Будь ласка, премію. Не виконали? Ну, сорі, в тебе є просто зарплата за ту роботу, яку ти виконуєш. І тоді буде стимул працювати, тоді можна премії призначати достатньо високі. Але сьогодні так це виглядає просто як можливість зманіпулювати, яким чином собі підняти дохід, але фактично в роботі нічого не показуючи, не показуючи ніякого результату. Ви вважаєте, що Кабмін Гончарука недостатньо вмотивований, щоб справді щось змінювати? Я не знаю, мотивований він чи ні, бо мотивація – це психологічний все ж таки настрій, це треба поговорити з людьми. Я думаю, що Кабмін Гончарука недостатньо для нас, для суспільства, комунікує, з яких підстав і на яких підставах він має отримувати, наприклад, підвищені заробітні плати, або чому він отримав премії. Якщо вони вважають, що це абсолютно об'єктивно, вони це заслужили, то я думаю, що прем'єр-міністр мав би не написати в Фейсбуці, що ми позбавляємося корупційних схем з минулого, а вийти на брифінг і прозвітувати за 3 місяці роботи Кабінету міністрів, чи за 4 місяці роботи Кабінету міністрів. Зроблено оце, оце, оце. Отакі позитивні здобутки, отакі результати, тому міністрам виплачено премії. Я думаю, що це було б набагато адекватніше сприйнято людьми. До речі, в рейтингу зарплат міністрів, які поширили засоби масової інформації, міністр економіки Тимофій Милованов, який заробив 223 тисячі гривень. Вчора він відмовився уточнювати, яка точно у нього зарплата, але заявив, що чиновники мають заробляти багато. Давайте послухаємо, що він сказав. Чому суспільство проти високих зарплат? Тому що середня зарплата в Україні 10 тисяч гривень, 12 тисяч гривень, на певних підприємствах, можливо, на професійних 17-20. Звичайно, при таких умовах політично не можна платити зарплати 100 тисяч гривень чи 200 тисяч гривень. Але одночасно, поки ми не будемо платити такі високі зарплати, ми не зможемо мати професіоналів в державі. І держава не буде розвиватися. Тут суспільству вирішувати, на що суспільство готове. На певну несправедливість на період розвитку держави чи на справедливість, але уповільнення і відтермінування розвитку держави. Враховуючи комунікацію влади цього питання, чи переконливі в цьому контексті аргументи пана Милованова? Ну, так вийшло, що я б в це повірила, якщо б мені зараз держава і міністерства демонстрували, що вони на конкурсах обирають незалежних людей і найкращих людей. Але так же сталося, що мені просто, або їм не пощастило, що я вирішила, тільки коли я приїхала, повернулася з навчання, одразу стикнулася з конкурсом в Державне бюро розслідувань. Туди набирали заступників і першого заступника директора. Я подалася на цей конкурс, на посаду першого заступника. з певних причин, абсолютно відповідаючи критеріям, тобто вимогам, які стоять. У мене є там 5 років на керівних посадах, я правник, я адвокат, причому в кримінальних справах. Ну і останній такий маленький нюанс – цей закон про Державне бюро розслідувань. Я один з авторів і ініціаторів цього закону. Тобто я абсолютно знаю, розумію, як має працювати цей орган. Так от я коли подалася на цей конкурс, мене навіть до першого етапу не допустили і мені навіть не повідомили про результати розгляду моїх документів. Натомість я знаю, що абсолютно закрито проходив конкурс, відібрали своїх людей, які дуже далекі, в тому числі від задач, які стоять перед Державним бюро розслідувань. Я не буду ставити зараз їх професійні якості, але очевидно, що конкурс не був конкурентним. Ще й дали 2 робочі дні під час новорічних свят на подачу документів. Точно, що багато людей, які б могли податися, хороших професіоналів, у них такого шансу не було. То коли держава таким чином вчиняє, або державні службовці так вчиняють, то в тебе в першу чергу, от у мене до пана Милованова, з'являється питання. Розкажіть мені, наприклад, будь ласка, купу назначили людей на наглядові ради державних підприємств, які отримують по 200-300 тисяч гривень зарплати щомісяця, працюючи 2 робочих дні в місяць. Яким чином обиралися ці люди? Поясніть мені їх професійні бекграунди. Дуже у багатьох з них немає професійних бекграундів. Це люди просто наближені до команди влади. Тому, коли таке відбувається, тобто декларується ніби правильний принцип, ми хочемо професіоналів, але де-факто призначаються свої, незалежно від того, які в нього професійні якості, то, звичайно, такі аргументи, вони розбиваються фактично в реальність, в дійсність, і ти просто не віриш. Чи повинні міністри обиратися на прозорих конкурсах? Я не думаю, тому що міністр – це політичне призначення. У всьому світі, до речі, ми з конкурсами дуже сильно загралися. Дуже часто якраз потребують багато посад не конкурсу, а просування по кар'єрній драбинці. Тобто, наприклад, людина була начальником департаменту 10 років, вона дуже знає добре свою справу, але тут приходить, не знаю, син, кум, брат, сват, заступника міністра або міністра, і незалежно від того, чи взагалі він розуміє в тій сфері, в якій він буде працювати, його призначають, бо він свій. Це неправильно. Тому питання не стоїть в конкурсах. Питання стоїть в тому, що у держави і у державних службовців, особливо у міністрів, які приймають рішення, вони мають бути політичними призначенцями, у них має бути політична адженда, яка формулюється в вигляді програми уряду. Але для того, щоб реалізувати цю програму уряду, вони мають призначати не своїх людей, а обирати найкращих. В якому форматі? В форматі конкурсу, в форматі відкритого відбору або кар'єрного призначення, я вважаю, що тут вже можна дискутувати, і це не принципова річ. Але принципова річ, що це дійсно найкраще. До речі, ще одна новина. Кабінет міністрів сьогодні затвердив керівника Національного антикорупційного НАЗК, якого раніше обрала конкурсна комісія. Нацагентство з питань запобігання корупції відтепер очолює Олександр Новіков, який до того працював в органах прокуратури. Прем'єр Гончарук порадив новому очільнику НАЗК розпочати роботу з перевірки топ-чиновників. І у зв'язку з цим в мене питання, чи потрібно НАЗК як орган, який має боротися з корупцією топ-чиновників, якщо врахувати аргумент Гончарука про те, що підвищення зарплат для топ-чиновників – це фактично дорога до подолання корупції. Хто має цю корупцію побороти? Зарплати чи, власне, НАЗК? Хороше, дуже хороше питання, але я б порадила прем'єр-міністру прочитати, що таке НАЗК, як це розшифровується. Національна агенція по запобіганню корупції. Тобто задача цієї агенції не карати, задача цієї агенції запобігати. Тобто, крім того, що вони перевіряють декларації, як ми всі звикли про них тільки чути, про те, що вони проводять перевірки, вони, наприклад, мають перевіряти спосіб життя чиновників і запитати, наприклад, міністрів або голову СБУ, чому вони можуть собі дозволити, чи задекларували вони відпочинок в Кошевелі або в Італії, де достатньо дорого відпочивати. А нагадаю, всі витрати більше здається, $3,5 тисяч треба декларувати. Тобто от ці питання мають вирішувати НАЗК, а не тільки перевіряти декларації, шукати, де ж там серед топ-чиновників корупція. Це перше. А друге, я насправді засмучена, що головою НАЗК стала людина з системи прокуратури, тому що прокуратура донедавна ще була в правоохоронній системі, тобто задача прокуратури – карати. А ще раз повторюся, Національна агенція по запобіганню корупції, її ключовою функцією має бути саме превенція, тобто працювати з попередженням корупційних певних ризиків або слідкувати за тим, щоб їх не було. Це перше. І друге, в Україні, де корупція тотальна, вона присутня на всіх рівнях і щабелях не тільки влади, а нашого з вами життя, в тому числі побутова корупція. У мене була дуже тривала розмова з такими зірками антикорупційної думки в світі. І, зокрема, дуже відомою професоркою Косі Узіна Карман. Я їй от розказувала, кажу, от у нас така ситуація, що робити, як? Вона каже, ні, забудь. Чим більше ви органів кладете, чим більше ви націлені на покарання, тим далі ви від подолання корупції. Подолання корупції отут. Коли ви почнете з дитячого садочка, зі школи, потім університету, формувати нове уявлення, і у українців почне з'являтися просто нетерпимість, нетолерування корупції, кажуть, тоді у вас почнуться зміни. А тим, що у нас буде хтось карати, когось саджати, показово причому, на жаль, ми корупцію не подолаємо. І одними лише зарплатами теж не подолаємо, тому що допоки залишається політично-олігархічна система, а вона політично-олігархічна, зав'язана просто на різних олігархів кожного разу, ніякі заробітні плати не допоможуть з цим поратись. До речі, ще раніше стало відомо про високі надбавки чиновникам «Нафтогазу». Йшлося про премію топ-керівникам «Нафтогазу» розміром 700 мільйонів гривень. Це 1% від тих коштів, які Україна відсудила у російського «Газпрому» в Стокгольмському суді. Пізніше ЗМІ опублікували зарплату керівника «Укрпошти». Вона начебто становить майже 2 мільйони гривень. Сам керівник це заперечує. Давайте послухаємо. Я всіх запросив до себе 12 лютого. Я покажу свою заробітну плату. І якщо там виявиться, що дійсно 2 мільйони, то я за кожну різницю між тим, що я отримую, я перерахую 10 тисяч разів більше фонд таблеточки на користь онкохворим дітям. Коли я прийняв Укрпошту, дохід компанії складав 4,6 мільярда гривень. Сьогодні 9,1. Середня заробітна плата виробничого, не топ-менеджменту, виробничого персоналу складала 2834 гривні. Сьогодні 6400 гривень. Укрпошта в 2016 році відправляла 46 тисяч експрес-посилок за рік. Вчора за день 47 тисяч. Ми отримали приз «Краща пошта світу» по експорту. Ми відправляємо на експорт більш посилок, ніж Пошта Росії. Ми навчили 1500 підприємців торгувати на Амазоні, на eBay і отримали приз «Кращої пошти світу». Уявляєте, 16-й рік. Укрпошта, краща пошта в чомусь. Якщо говорити про державні підприємства, серед них є не тільки успішні, але й збиткові. Все одно топ-чиновники таких державних підприємств отримують високі зарплати. Як тут регулювати ці зарплати, якими вони мають бути? І, наприклад, чи, зокрема, зарплата пана Смілянського відповідає його компетенціям? Ми так з вами не знаємо все ж таки, яка реальна зарплата пана Смілянського. Я не знаю, до речі, чому він, якщо він знає її, чому він не озвучив публічно. Це дуже цікаво, тому що є вже фінансовий план Укрпошти на 20-й рік на сайті Міністерства інфраструктури, і там, власне, 1,8 мільйона гривень зазначено. Зазначено, як його... Я не знаю, чи це з урахуванням податків чи ні. Скоріш за все, це бруто, але давайте відверто. Мені от зараз його виступ, він набагато більше з точки зору комунікації і пояснення сподобався, ніж до цього виступ пана Милованова. Тому що людина говорила конкретними результатами. Я прийшов, був такий результат, на сьогоднішній день результат такий-то. Оце правильний підхід. Твоя зарплата може збільшуватися, твоя зарплата може зростати, якщо зростає економічна ефективність підприємства, яким ти керуєш. Тому тут і відповідь одразу на ваше питання, яка має бути зарплата збиткових підприємств. Якщо державне підприємство збиткове, людина приходить на посаду керівника, вона приходить на певних умовах, тобто в контракті мають зазначені бути посадовий оклад, який пропорційно має відповідати десь середньозваженій заробітній платі цього підприємства. Ну, мається на увазі, наприклад, якщо середня там зарплата 5 тисяч, то точно не може 5 мільйонів отримувати або навіть 500 тисяч директор цього підприємства. Але якщо він приходить і говорить, що через 3 місяці, наприклад, я говорю про те, що у нас буде, ми вийдемо на нульову збитковість, через, наприклад, півроку ми вийдемо там на 5% доходу, а через рік я покажу там 10% доходу, ну принаймні, тобто якісь конкретні KPI, оце і є KPI, то в такому випадку у нього можуть бути прописані в контракті, що якщо він виконує ці умови, наприклад, його зарплата збільшується на 20%, потім на 30%, потім на 40%. Тоді і у директора цього підприємства є мотивація працювати, і у нас з вами є абсолютно справедливий підхід оцінювати його ефективність. Якщо він спорався, я, наприклад, як людина платник податків, готова, щоб людина отримувала хорошу зарплату. Але вона має працювати. Бо нагадаю, що державні підприємства, вони для нас важливі, в тому числі і з точки зору, який вони дохід приносять в бюджет, бо вони точно такі ж підприємства. Часто вони, звичайно, там монопольні в чомусь є, наприклад, як Укрзалізниця, або з енергетикою пов'язані підприємства. Але є багато підприємств, які не є монополістами. Та ж Укрпошта, їй конкурує Нова пошта, яка абсолютно комерційна. І тому в даному випадку Укрпошта має бути ефективною. Вона має в державний бюджет приносити доходи, приносити гроші. Якщо вона неефективно не приносить гроші, треба її продавати ефективному власнику в приватній. От ви кажете, що комунікація пана Смілянського і Укрпошти значно ефективніша, ніж власне Кабміну, але чи всі державні підприємства в Україні мають прес-служби і комунікують на такому рівні свою діяльність? Абсолютно ні. Тут ми з вами теж винні певною мірою, тому що дуже часто не доходять руки до тієї кількості державних підприємств, які взагалі в Україні існують. Там тільки візьмемо концерн «Укроборонпром», у якого, здається, більше 50 під ним різних підприємств, якщо не більше. От давайте будемо з вами об'єктивними. Ми, напевно, навіть не знаємо там і 5 прізвищ керівників цих підприємств або назв цих підприємств. А що говорити вже про те, які вони там отримують доходи? Очевидно, що ми з вами цього не знаємо. Плюс є серйозна проблема взагалі в державі. Вона існувала і за нашої каденції, вона продовжує існувати зараз. Це елементарна інвентаризація. А що сьогодні має держава? Які підприємства, куди використовуються, наприклад, площі цих підприємств. Дуже часто ти можеш приїхати кудись подалі, якщо від Києва, на державне підприємство, і половина підприємств взагалі здана в оренду за 3 копійки іншим якимось приватним підприємствам, які використовують в тому числі потужності цих підприємств. Держава з цього нічого не отримує, державне підприємство показує нулі, а директор кладе собі в карман, в конверті реальну вартість цієї оренди цих приміщень. Це я вам елементарну просто схему привожу, а таких їх просто десятки і сотні. Але чинна влада дуже часто говорить про приватизацію загальну, так, зараз, що це необхідно зробити, і як це може вплинути, так, на зарплати після вже цього процесу? Це абсолютно правильний підхід, тому що, як я вже сказала, я вважаю, що якщо держава не може бути ефективним управлінцем, тобто якщо вона не може використовувати певні свої потужності для заробляння, тобто отримання доходу, то від цих активів треба позбуватися однозначно. Ми не можемо з вами, як платники податків, постійно давати фактично з власної кишені кошти, щоб дотувати неефективні підприємства там, де є ефективні приватні. Це треба продавати однозначно. Але питання полягає перше в чому? За який кошт воно продасться? Тобто, чи буде це конкурентна ціна? І це теж питання до засобів масової інформації громадськості, чи будемо цей процес приватизації контролювати, бо 1500 об'єктів, які зараз передаються на приватизацію, це шалена кількість. Ніколи такого в Україні не було, можливо, тільки на самому початку, коли у нас якраз ті олігархи і з'явилися, бо приватизація була за 3 копійки, але свої. І з того вони з державного майна фактично стали різко дуже багатими людьми. Щоб цього не повторилося, щоб дійсно ми продали за адекватну ціну і адекватному ефективному власнику, який буде цим управляти майном, і в державі залишаться все одно робочі місця, це важливо, бо просто закрити підприємство і порізати його на метал – І звільнити 1000 людей, наприклад, для якогось міста це може бути соціальна катастрофа. Тому про це має держава думати. І друге, як це вплине на заробітні плати. На заробітні плати посадовців в Кабінеті міністрів це ніяк не вплине. Тому що вони фактично роблять свою роботу, вони просто мають її добре робити, і в тому числі контроль за ефективністю приватизації – це їх робота. А от як це вплине на зарплати тих керівників, які були на цих підприємствах, це дуже хороше питання. Якщо ти був неефективний керівник, очевидно, що ти просто втратиш свою роботу, і новий власник просто буде наймати людину, яка може бути ефективною. Але якщо ти був ефективним керівником, у тебе з'являється можливість отримати посаду в приватному секторі і, можливо, навіть з кращим окладом. Народні депутати також планують підняти собі зарплату. Чи справді це виправдано, так? Чи потрібно піднімати зарплату? А ви були народним депутатом, на вашу думку, і якою вона має бути? Розкажу, такий, ніколи це публічно цю історію не розказувала, маленьку таку з кулуарів історію. Значить, перша бюджетна ніч, ще 2014 перехід, 2015 рік, тобто перед Новим роком, як завжди, ніч, там десь 3-я година ночі, і оце великий цей кагал зібрався, сидить Яценюк, прем'єр-міністр на той момент, і обговорюється бюджет. Виглядало це, звичайно, дуже хаотично, мене як юриста це взагалі шокувало, але тоді від "Самопомочі" нас там було чоловік 6 чи 7, які там за різні сектори відповідали. Моя задача була контролювати там правоохоронну систему, військовий бюджет, там було збільшення і так далі, і так далі. І тут Яценюк видає геніальну ідею. А давайте ми вам, депутати, поріжемо заробітну плату. І, звичайно, на той момент мені соромно, до речі, за голів фракцій і за керівництво парламенту, яке не відстояло і не сказало, що це абсолютно популістський підхід, бо я пригадую, там різко заробітна плата там, з $600 чи $700 стала біля 100-150 десь так доларів. І мої помічники певний час, там, певний рік отримували більше заробітну плату, чим отримувала я як народний депутат. За своєю суттю це був абсолютний популізм, бо ніяк те, що ми порізали зарплати депутатам, на той момент не рятувало бюджет. Коли в нас діра була в мільярди, воно бюджет не рятувало. Але тоді, я думаю, що для пана Яценюка це просто був формат такого приниження народних депутатів. Він знав, що популістськи ніхто в час війни не виступить і не скаже «ні-ні-ні, давайте не чіпати». Він знав, що всі проковтнуть, і от певний час була дуже маленька заробітна плата, яка не відповідала не те, що там якимось мінімальним задачам. Вона навіть не відповідала здоровому глузду. Я коли їздила там в парламентську асамблею Ради Європи і своїм європейським колегам говорила, що в мене зарплата $150, вони на мене дивилися, ну і казали, ви розумієте, що так не може бути. Ну, тобто, хто тоді у вас в політиці? Або це люди, які отримують конвертом заробітну плату, або це, ну, якісь абсолютно люди, які більше нічого в житті, ну, тобто, останнє, що вони можуть робити, тобто, вони навіть не можуть піти там працювати, я не знаю, там, на найгіршу роботу в світі, вони йдуть на роботу народного депутата. Ну, тобто, це не може бути по статусу і тим рішенням, які ви приймаєте, це нонсенс. Тому зараз так і залишилося, чи зараз яка ситуація? Потім через певний час, десь через 2-3 роки, трошки підняли зарплати, її повернули, і заробітна плата була $800 приблизно, ну, в перерахуванні, да? Тобто десь 23 000, 21 000 гривень, в залежності там, від курсу, воно варіювалося. Звичайно, теж були дуже багато маніпуляцій, розказували, що і 100 000, бо рахували все разом. І компенсацію на транспортні витрати, і бюджет на помічників, які виплачуються заробітну плату помічникам, і ще депутатські, так звані депутатські витрати, тобто те, що витрачаєш на свій офіс. Бо я хочу, до речі, сказати, що всі думають, що ці гроші депутати кладуть собі в кишеню. Ну, навіть якщо б мені дуже хотілося покласти їх в кишеню, то елементарно навіть там конверти депутати купляють з цього бюджету, бумагу, папір з цього бюджету, канцелярію з цього бюджету, тобто будь-які там роздруківки, організація якихось своїх приймалень, це все з цього бюджету. Тому навіть якщо б вони хотіли, вони не могли це покласти в кишеню. Тому реальна зарплата була десь $800. плюс-мінус, там у голів комітетів трошки більше, у голови парламенту трошки більше. Я не знаю, що сталося зараз, бачила лише коментар Розумкова, що це не відповідає дійсності, що 100 тисяч гривень немає заробітної плати. Це Розанко опублікувала, зараз не зрозуміло ще поки, наскільки її піднімуть. Я можу вам сказати, що треба дивитися знову ж таки на загальну систему. Система має бути врівноваженою. Якщо, наприклад, міністри будуть отримувати 2 тисячі доларів, то рівень депутата, він десь, якщо він дійсно, ну ми ж виходимо з вами з ідеальної картини, рівень депутата, якщо він працює, і якщо цей депутат ефективний і дійсно виконує свої функції, а не просто ходить, кнопки нажимає, то він приблизно дорівнює рівню міністра або першого заступника міністра. Тобто треба просто зарплати стандартизувати, вирівняти, щоб не було маніпуляцій. Але знову ж таки ми говоримо про таку ідеальну альтернативну Україну, а враховуючи наші реалії, якщо аналізувати, хто прийшов до парламенту, хто ці люди, не можна, звісно, узагальнювати про всіх, але йдеться, що там є і певні групи і від Ігоря Коломойського, і від пана Ахметова і так далі. Тобто як громадяни мають, як переконати зараз громадян, що народним депутатам потрібно підняти заробітну плату. А громадяни мають, коли вони голосують за народних депутатів, робити висновки і відрізняти людей Коломойського і Ахметова від людей, професіоналів або незалежних політиків, які йдуть представляти їх інтереси. На мене можуть громадяни ображатися чи ні, я можу сказати, що цей аналіз неважко зробити. Це не є чимось конгеніальним, це не суперсекрет. Достатньо дослідити біографію, дослідити, якщо у людини немає в біографії нічого, zero, абсолютний нуль, то чому ви доручаєте цій людині іти представляти ваші інтереси на найвищому рівні і голосувати за ті закони, за якими ви будете жити? Тобто, в першу чергу, це питання до людей. А якщо вони будуть обирати високоякісних професіоналів, то я думаю, що вони зі спокійною душею погодяться, що ці найкращі представники суспільства, от та справжня еліта, вона має отримувати відповідну винагороду за розумні рішення, за те, що вона рухає країну вперед, а не розшатує її, розхитує або не приймає рішення в інтересах цих же Ахметових і Коломойських. На вашу думку, новий виборчий кодекс, який прийняли, змінить якість майбутнього парламенту? Ні, на мою думку, новий виборчий кодекс, особливо я дуже стурбована місцевими виборами, тому що там нереалістичні з точки зору навіть конкуренції внески, наприклад, для людини, яка захоче бути мером маленького міста, 4 мільйони, здається, там приблизно десь внесок. Це нереалістичні цифри. Я вважаю, що це взагалі знищення місцевого представництва і незалежності місцевих еліт. Якщо говорити про загальний рівень, то все одно для мене виглядає система дуже заплутаною, достатньо незрозумілою і маніпулятивною з точки зору все ж таки людей. Я не знаю, думаю, що якщо будуть зміни в Конституцію по децентралізації, ми ще побачимо багато змін. Але я єдине, що підтримую в виборчій системі, це те, що мають бути все ж такі люди, представники від політичних сил. Я йшла як незалежний, тобто я не була членом партії, коли йшла в парламент, але я вважаю, що це все помилка, коли ми маємо людей абсолютно звідусюди, вони ніяк не є дотичними до політичної сили, не несуть за неї відповідальність, а політична сила не несе за них відповідальність. Тоді і немає з кого спитати. Все має бути абсолютно пов'язана історія, і там це є, і це вже добре. Повертаючись до теми зарплат, топ-посадовців найпоширенішим аргументом в цій суспільній дискусії є те, що дуже великий розрив у зарплатах держслужбовців і вчителів, освітян, пересічних громадян. Як цю різницю потрібно скорочувати? Як це робилося в тій же сусідній Польщі, де також була схожа ситуація економічна в якийсь момент? Різниця має бути скорочена за рахунок довгострокової. Довгостроковою я називаю стратегію мінімум на 10 років, економічної стратегії, виконання якої на себе візьмуть як обов'язок і політичні сили, і влада, яка є сьогодні, яка буде очевидно збільшувати зростання економіки. Немає іншого способу збільшити пересічному громадянину зарплату, ніж забезпечувати зростання економіки. Всі інші обіцянки – це популізм. Тому що на сьогоднішній день, якщо немає зростання економіки, то платники податків, тобто великі підприємства, це означає, що вони теж не зростають. Якщо вони не зростають, то надходження в державний бюджет не зростають. Не зростають надходження в державний бюджет, яким чином ти будеш в бюджетній сфері збільшувати, за рахунок чого ти будеш заробітні плати збільшувати. В тебе немає ресурсу. Ну і така ж історія відбувається з приватним сектором. Якщо економіка не росте, якщо сюди не заходять інвестиції, якщо немає динаміки покращення економічної ситуації, то відповідно і підприємства не підвищують заробітні плати своїм приватному сектору, тобто своїм працівникам. Тому це взаємопов'язана ідея, і за це відповідає в першу чергу уряд. Уряд представив свою програму на самому старті там діяльності. Там немає стратегії. Немає. Тобто ця стратегія, яку вони представили, не передбачає економічний ріст, про який ви зараз кажете. Ця стратегія, вона обіцяє економічний ріст, але вона ніяким чином не пояснює його. Тобто немає абсолютно практичних кроків, як вони будуть збільшуватися. Я чула синхрон, тоді слухала, навіть будучи в Штатах, я слухала пана Гончарука. Він розказував про те, що ми будемо збільшувати динаміку зростання економіки, будемо залучати інвесторів, але поки що з тих законодавчих ініціатив, які я бачу, які вони ініціювали, які прийняті або вже в другому читанні, або в першому читанні, поки що це тільки придушування на сьогоднішній день того бізнесу, що є, і однозначно ніяким чином не буде сюди приваблювати нових інвесторів. Наприклад, які це закони, якщо коротко? Ну, наприклад, давайте згадаємо РРО, тобто це… Про касові апарати для підприємців. Абсолютно. Тобто з кого почали у нас, це називається боротися з ціновою економікою, тільки з кого почали боротися? З малих підприємців, в яких, навіть якщо і є у них відхилення, навіть якщо вони якимось чином і там не доплачують або зловживають, це мінімум. Мале підприємництво у всьому світі, його взагалі не чіпають. От взагалі не чіпають. Від слова «взагалі», тобто до нього ніяк не торкаються, тому що держава знає, що малий підприємець – це людина, яка сама про себе подбає, а можливо ще дасть кілька робочих місць. І мені, як державі, принаймні, не треба вже думати про соціальне забезпечення там 3, 4, 5 людей. Тому хай воно існує, і вони стимулюють його усіляко. Кажуть мені вже, що в нас, на превеликий жаль, цього немає, тому я ще раз повторюю, стратегія не була презентована. Була презентована велика книжечка з якимись дуже абстрактними ідеями. На цій, на жаль, сумній досить ноті будемо прощатись. Дуже вам дякую за розмову. Олена Сотник, правник, політик, депутат попереднього скликання від "Самопомочі", вона була у нас в гостях. Обговорювали зарплати, які підвищили топ-посадовцям українським. Будемо стежити за цією темою. Залишайтеся на Суспільному. Нагадаю, ви дивились "Тему дня". Мене звати Дарія Гірна. До зустрічі завтра в прямому ефірі і гарного вам вечора.